врятував 3-метрового пітона під час визволення Куп'янська. Український військовий під час бою з росіянами витяг з-під підбитого ворожого танка екзотичного плазуна. Ймовірніше, пітона викрали у ресторані, який був поблизу. Піклуватися про нього український боєць не мав змоги, тому передав науковцям. Як тепер почувається пітон, розкаже Оксана Нечепаренко. Бірманський пітон раніше вважався підвидом тигрового, зараз його окремо видом рахують. Триметровий пітон на позивний Куп'янськ нині живе у професора Харківського університету Каразіна Дмитра Шабанова. Він уже став зіркою соцмереж. Як відкриєш там стрічку Фейсбуку, там я з пітоном, мене усі питають, як там пітон. Краще за нас усіх. Такої популярності екзотичний плазун набув через історію свого порятунку. Змія витяг з-під підбитого російського танку український військовий Богдан, коли у вересні визволяли місто від окупантів. Я обертаюся, я бачу, що просто з-під танка щось вилазить гразне, таке гілка. Я вертаюся назад, підбігаю, просто беру за голову і тягну як канат за собою. Потім його вже при кінці лісу я його скрутив в клубок, затягнув під куртку. Наймовірніше, росіяни викрали пітона із розтрощеного ресторану, де був тераріум. Чи для того, щоб з'їсти, чи як трофей, історія приховує. Боєць привіз знахідку додому, але пошкодував. Я сам гадюк не боюсь, але таких великих, з такими великими ще не стикався. І він коли почав особливо скручуватися в клубок і так витягувати голову і до мене сичати, то в мене аж мандраж по кожі йшов. І я просто перестав там кушати в квартирі, він жив в тій квартирі. І то його вже стала квартира, його територія, я геть мало коли заходив. Заходив тільки коли кормив. Усвідомивши, що плазун небезпечний, Богдан тепер спілкується з ним лише під наглядом професора біології. Тут нічого. Лише не стискайте, щоб йому не було неприємно. Як почуття? Ну, страшно трошки. Знаєш, його зріст, ну, довжину, то трошки страшно. Він може вкусити, але, припустимо, моя собака може вкусити більш суттєво. Передати плазуна науковцям військовослужбовець вирішив, коли зрозумів, що належно піклуватися про нього не може, адже часто буває на бойових завданнях. А Куп'янськ на новому місці прижився швидко. Важливо такого характеристикою, наскільки змія себе почуває, є те, як вона ліняє. Він ідеально ліняє, добре їсть. Дмитро каже, Куп'янськ ще молодий і може вирости удвічі більшим, до 6 метрів. За характером не агресивний. Його вид хоча і є четвертим у світі за розмірами серед змій, але частіше зустрічається у приватних тераріумах. Оксана Нечепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.